початку жовтня 1881 року Леся з матір'ю жила в Києві. У першій половині грудня вони на кілька днів приїздили до Луцька відвідати батька. До Драгоманової 14 грудня 1881 року в Луцьк. Я так довго не писала до вас. Ми з мамою приїхали сюди вчора ввечері і пробудемо тут два дні. Ми ще й Ліля остались вдома в Києві. Ми мучимося вдома. До нас ходить вчитель студент. І ходить до нас кожен фортепіано. Ніж зорі ясні,
Хоча в цей час лікарі діагностували то ревматизм, то недокрівну золотуху, і тільки в жовтні 1783 року гадяцький земський лікар Борткевич правильно поставив діагноз. Туберкульоз кісток. І порадив хірургічну втручання. До Драгоманової 27 лютого 1783 року Київ. Милая бабушка, простіть мене, що я до вас написала, все ніяк не зберуся. Спасибі вам за плаття, чулки і гроші. Плаття вже пошили, а за гроші ще нічого не купили. У мене ще й досі болить рука ліва. Так, що нічого не можна робити. Ні шити, ні грати, ні держати, нічого. Тим я так погано пишу. Я перша була дуже слаба, а тепер уже нічого собі. Хоч я ніколи не буваю зовсім здорова, бо завжди рука болить. Перше я мазала руку йодом і мочила в солоній воді, але от йоду дуже шкура злазить, то я тепер не мажу і не держу в воді. На праздники я нікуди не ходила, бо їх ще слаба. А тепер позавчора ранком справляли Шевченкові роковини, то я ходила, Миша і Ліля, і ми там читали стихи. Я тепер ходжу пить кефір. Може, чули ще про його? Ходжу кожний день і п'ю по два стакани щораз. Я першу училась грати і вже нічого собі грала, але тепер через руку перестала. Мама, як їздила в Харків, то привезла мені дві ленти, а Лілі ленту і маленький пояс з трьома куколками. Одна з їх така, що крутить головою, руками, ногами, сидить і стоїть. У Лілі є три книжки, котрі вона читає. Прощайте, мила бабушка. Напишіть, що ви робите і чи здорові. Цілую вас. Прощайте. Більш нема, що писати. Більш. Немає, що писати. Ваша Леся. Я перше училась грати. Хвора, потім і прооперована рука позбавила можливості стати піаністкою. Мені часом здається, що з мене вийшов би далеко кращий музика. Та тільки біда, що натура втягла мене кепський жарт. 23 жовтня 1783 року професор Лінек Київського університету зробив Лесі операцію на її руці. Лілі
не зря. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згаснути світло безсонних ночей. Мрій, не зрай, ти так довго лила свої чари, серце жадібне, сповнило серце ущерб. Вже ж тепер мене не одійдуть від тебе примари, не злякані страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все, що я зрікаюсь на мрії, я зрікаюсь живого життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мрії, станься живою, слово, коли ти живеш, статися тілом пора. Хто моря переплив і схвалив кораблі за собою, коли ти здобувши нового добра. Мрії, колись ти. Орлом наді мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за те. До матері 26 жовтня 1883 року в Києві. Моя мамочка, чого ж то з мамочкою так обертається, що чуть не вбили? Мені зробили операцію 11 числа в 11 часів утра. Я нічого не чула, тільки щось давило на тіні. Ото хлорофор. Як зробили операцію, то мене обнесли на кроваті, і от я вже лежу четвертий день. І кумедно якось було від хлорофору. Усе, я чула, що коли мене говорили, а болісті не чула. І як руку чекала, не запримітила, прокинулась, голова крутиться. І клініка, і усе мені приснилося. Зовсім не вийшло. Перші сутки рука дуже боліла, а тепер зовсім не болить. Як перев'язували перший раз того жмука, а тепер настільки перев'язали, і вже нічого не пекло, не щипало, не боліло. Поки не було в мене лихорадки, то все нічого. А тепер усе турбує. І те, що часом чути, як роблять операції, і бігать на студентів, і ночні звуки, і стомати. Мене тут дехто не забув. І папа, і Марія Михайлівна завжди пробувають. Були Катря Тригубова, Анна Іванівна, сама ж із Шурою, Житецька, Оля Махно. Вона жалкувала, що Лілія не приїхала. Певно, каже, її не пустили. Я ще тільки не бачила, не знаю, як вона порізала. Обо мені не журіться, самі добре пробувайте, та Марочку бережіть. Я скоро до вас прибув і всіх націлю. Ваш Ларіся. Я слабка,
що я корюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка хвилі? Ви чули, раз я завела жаліта волосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи м'яне, тоді плакуча верба золотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на горбі їх вона сама розсиплеся на цвіти. Та поки що я буду жить, як тишу морська хвиля, на погляд море наче спить. На цьому вірш обривається.